виставлених на продаж тут достатньо. Ну, достатньо це не знати скільки. Так, це не знати. Вони скільки. Гарно одягнуті у дорогих прикрасах, але у кожної дівчини закрите обличчя. Отже, покупець не може бачити, вродливо вона чи ні. Ну, це щось таке. В нас краще. В нас може бути погано одягнуто, але хоч обличчя видно, принаймні. Але це мені нагадує знову ж таки нашу передачу. Я спілкуюся з жінками. Вони мені по голосу всі чарівними здаються, але я їх не бачу. Сьогодні дзвонила вам Наталя, Наталка, я трошки слухала програми. Ну і вже так на сам кінець, за наречену не обов'язково розплачуватися грішми. Як ти думаєш, чим? Ну давай, бо я теж не пам'ятаю чим. О Боже! Ну я не знаю, може верблюдами, я не знаю. Давай дочитаємо. Деякі батьки віддають своїх дочок за пару верблюдів та декілька килимів. Якщо ж наречена виявляється негарною, то її через рік на цьому ж ярмарку можна обміняти. Ну, на верблюді або на килима. Цікава ситуація. Обличчя закрите. Ні, я рада, що в нас такого нема. Добре. Біда. Я тобі заважав. Так, трохи заважав верблюдам. Давай помовчимо. Необережне слово злякає на веранді голубів. Стривожить тишу і вечір без борони, що ніжно матіою зацвіє.